Привітулі, мої кітюнчики-кітюни. Наші пішли в столову. Мої, наші, як сказати. В общем, я трошки відстала, щоб підсняти. Поздороватися з вами. Ми йдемо в столовейшн. І, соответственно, покажу вам сьогоднішній наш раціон. Так що до включення, кітюні. У нас погода, вообще, обалдеть. Сонечко, безветрено, красота красотенью. Но плюс невеликий. Плюс 3 було утром. Я не знаю, як сейчас, може трошки піднялось, конечно. Уже ж обід. Но дуже приятна погодка. Все, включусь вам уже в столовую. І так, у нас сьогодні борщик. На перше борщулька. На друге картошечка тушена. По-моєму, з тушенкою. По-моєму. Зараз попробуємо, не знаю. Там тарілка стоїть як образець, а люди її забирають. Може кому 12? А, ні, мені один. Дякую. Ти нам писати на касі, щоб двоє. Далі по курсу у нас квашена капусточка. Так, пампушки до борща, он я вже бачу, компотик і ватрушечка. Отлично. Скільки пампушок? Дві брати? Дві пампушечки. Компотик. Ватрушечка. Так. І два кусочка хліба. Так, пробуємо борщ. Света вже попробувала і сказала, що він з грибочками. Ну-ка. Так, да, все якраз їх видно. Бачите? Прям кусочки. І квасолька, кстати, є. Ти бачила? Ні. Є, так. Да. О, який добрий. Смачний. По-моєму, тут ще чорнослив є. Це гриби? Гриби. Гриби, так. Да. Може, тут чорнослива, ми думаємо, що гриби? Ні, гриби. Бо мені пахне чорносливом. Ні, грибочки. Ось це кусочок, зараз. Ні, це чорнослив. Ну так. Світ. Гриби вони сказали. А вони сказали, що гриби? Да. Мені чорнослив попався. Що, і ножки є, так? Да? Звісно. Бо у мене такі маленькі кусочки, що я не можу поняти, гриби чи ні. Ну, дуже смачно. Дівчина сказала, беріть з грибочками, дуже смачні. А, ну тоді гриби точно. Збирали чорноби. Та ні, це закритий, це найну. О, наконець-то мені грибок попався. А то прям кусочки чорнослива плавали в мене. Слухай, ну вкусний борщ, так? Да? Такий взагалі обалденний. Я проти сонця знімаю, погано видно. Ми сьогодні совершенно спонтанно вирішили піти в столову. І я вам скажу, що очень даже гуд. Впрочем, як всегда, я так говорю. Ну, якщо це правда. Кормлять нормально. Багато сідали. У мене спрашують, чи це безплатно. Я вам говорю. Да, у нас обіди. Вечері, сніданки безкоштовні. Держава нас забезпечує харчуванням повністю.
хто хоче, той може не ходити в столову. Якщо в нього є свої продукти з дому привезені, а чому би і ні? Ну, є люди, які регулярно ходять три рази в день, і це теж і економія средств, і економія времени, щоб не готувати самому. Так, а пампушечку ж надо ще. Клас. Вроді тане. З борщом справилась. Пробуємо картофан. Угу. З тушонкою. Так, як я й предполагала. Треба сипати все в одну тарілку, так удобніше буде. А ну капусточка. Вкусно чи ні? Квашена. Клас. Вкусно, правда? Ні, вкусно. Мені подобається. Кисленька. І хрустяща. Тому що іноді, ну це рідко, не буває. Відать, капуста перекисає, і вони її відмачують, щоб не така кисла була. І вона тоді, знаєте, наче вата, така м'яка, невкусна. А ця саме то. Свята хлопцям розказує, що заквасила 5-літрове відро вдома. Ніхто не їсть. Вони що з чоловіком тут, на вахті. У сина своя сім'я. Він там з ними вже не живе. В погребі чи де стоїть? Пропадає, каже. Капусняк варила один раз. Держу для капусняка. Ми за зиму два відьорка з'їли, мама робила. Я зробила 5-літрове відро і 3-літрову банку. Все на місці. Пів-трьохлітрової банки з'їли. А ні, це ми в тому году два з'їли. Цей год один. Да, один вона успіла закласити і поламала ногу, і все. На цьому кінець. Капуста закінчилася. Ну, зато в нас консервація була. Квашені помідори, огірки. Остались помідори, тільки 2-літрова банка. Все, більш нема, з'їли. Квашених я не їду, а так консервірувані ще є. Я тільки це огурцов. Денис, хочу огурцов. Так я відро, відерцю, відкрила. Квашених? Да, Света вообще вот такенький классик. Вот такенький, как пальчик. Сеструхи привезли. Сколько мапхала, пакетики привезли. Пакет мапхала. Картошку зварила, он каже. Ох, це, кажу, он более сладкий, ні? Ну да. Так би, може, пів погреба привезла, так? Нема возможності, да? Далеко ж їхати. Ви забрали з собою булочку, так? Так. А ви мене ждете? Можете йти покурити? Не спішіть. Толя покурити хоче. Сюди підемо? В обход? Ні, ти ж додому? Я ж буду додому. Ну ми підемо на протест, так? Значить я пішла. Давай, чеши. Хліб твій забрати чи тобі віддати? Я заберу, значить ти попрошу. Ну, якщо ти хочеш додому, що він... На роботі пригодиться. Все, я теж вже. Да? Собираємося. Запиваємо це все вкуснішим компотиком. Сказала вкуснішим перед тим, як випити. Ну я знаю, бо тому що всі вже випили, крім мене, сказали вкусний. Узварчик. Все, кіцюньки. Пішли на вулицю.